До фоє пункту тестування у колегіумі номер 98 учасників почали впускати раніше, через зливу. На зовнішнє незалежне оцінювання тут зареєструвалися 238 осіб, каже відповідальна за пункт проведення ЗНО Вікторія Хрушкає. Сьогодні екстрено ми змінили повністю маршрут руху здобувачів освіти по колегіуму, тому що перший маршрут він був розрахований на сприятливі погодні умови. Обов'язково здобувачі освіти заходять у масках. В приміщенні закладу знаходяться контейнери для збору масок, всі туалетні кімнати облаштовані рідким милом, рушниками паперовими, засобами для дезінфекції рук. Також на поверхах знаходяться засоби для дезінфекції рук. Запоріжанка Ірина Титова складає сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання, аби отримати додаткову професію. Я просто не вивчала в своє час українську. Я не вчила у свій час українську мову. У мене вже є освіта. Я медичне училище закінчила. Я фельдшерка, акушерка за освітою. Хочу отримати освіту психолога. Тому обов'язковими умовами є здати ЗНО з української мови та літератури. Учасник тестування Дмитро Барінов вчився у коледжі на програміста. Нині планує вступити до університету за цим фахом. Я вже здавав ЗНО на другому курсі мого коледжу. Я здаю його ще раз, щоб поступити у університет по контракту з коледжу. Ось нам потрібно здати два обов'язкові предмети, але я ще здаю англійську мову. А на всяк випадок та провірити свої сили. Нам потрібно було на другому курсі здати ЗНО для того, щоб нас пропустили на третій курс. Це для коледжу потрібно було. Ось, ми здавали у формі ДПА. А ви ж будете вступати в Запоріжжя чи десь в іншому місті? Я подумав Запоріжжя, ось, тому що я би хотів спробувати намагатися працювати теж, не тільки навчатися, тому хотів в Запоріжжі. У пункті тестування, що знаходиться у навчально-виховному комплексі «Основа», сьогодні чекали на 300 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. На вході у них перевіряли температуру та наявність маски на обличчі. Під час тестування дозволяється дитині приспустити маску. Під час технологічної перерви масковий режим повинен бути витриманий, і в пункті тестування, звичайно, діти повинні бути діти, і персонал пункту повинен бути в масках, дотримуватись протиепідемічних заходів. Ми готові надати дітям додаткові маски, якщо немає. От, наприклад, сьогодні при мені у хлопчика порвалася маска, коли проходила ідентифікація особи. Ми, звичайно, запропонували. У мене були репетитори, з якими я займалася і вранці, і ввечері. Я розраховую більше на українську мову, ніж на літературу, тому що з літературою в мене завжди були проблеми, тому на українську мову я більше розраховую та на есе. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури тривало 210 хвилин. До пункту тестування у колегіумі номер 98 прийшли 177 осіб, а у навчально-виховному комплексі «Основа» – 262. Повідомили відповідно Вікторія Хрушкая та Алла Любімова. Порушень не було виявлено. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.